справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». 23 березня – Всесвітній день метеоролога. Метеоролог – це фахівець в області вивчення атмосфери, погоди і клімату. Метеорологи, що складають прогноз погоди, називають синоптиками. Саме ці люди допомагають вам не забути парасольку, аби не змокнути під дощем, та вдягнутися тепло під час тріскучих морозів. Але якою буде погода 23 березня – дивіться далі. Погода по області. Хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від мінус 3 до мінус 2 градусів морозу. Вдень від 0 до 1 градусів тепла. Погода по місту. Хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від мінус 4 до мінус 2 градусів морозу. Вдень 1-2 градуси тепла. Аби знати, чого очікувати від погоди, залишайтеся з нами на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».